Я задав зараз дуже просте запитання, але я прошу вас відповісти. Знаєте, це не риторичне запитання. Хто з вас дійсно ви очікуєте великої Божої роботи в своєму житті? Ну, ви очікуєте цього чи ні? Чи ви просто прийшли до Бога, ви знаєте так, Бог, ну, тому що мені іноді, чесно, мені так здається, я так відчуваю чомусь в серці, що багато християн, ми очікуємо, що Бог зробить оце, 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 знаєте так, точково, вибірково. Він зробить 3-4 якісь речі, які потрібні, і в принципі, моєму життям я буду тоді задоволений. Але, друзі, я вірю в те, що коли я приходжу до Бога, я не приходжу, щоб стати просто кращою версією самого себе. Я приходжу для Бога, для того, щоб Він міг в моєму житті бути самим собою. Ну, я не знаю, як у вас, в мене це так відбувається. Знаєте, інколи буває таке, мені, ну, інколи мене питають, ну, звідки стільки енергії для того, щоб робити. Я вам чесно скажу, друзі, я така сама, як людина, ну, як і всі люди, абсолютно така сама людина. 48 років, друзі, скажу так, теж з роками, ну, з віком, чи ти цього бажаєш, чи ти не бажаєш ти цього, повірте мені, там і гормональний фон змінюється в тебе, ну, все відбувається, всі розуміють, хто трохи там, ну, потихеньку ми зростаємо всі, і ви розумієте, що наше життя змінюється. Але, ви знаєте, є рушійна сила, яку неможливо, яка не підвладна, ну, віку, яка, послухайте, є хтось, кому за 40 зараз тут? Є, послухайте уважно, є сила, яка не підвладна віку взагалі, від слова взагалі. Тобто вік не може тебе зупинити, якщо ти відкрив для себе щось, якщо ти зрозумів щось. Так, це не означає, що взагалі не буде ніякого впливу, ти не будеш взагалі відчувати. Ні, Бог ніде цього не обіцяв, і я не наважусь обіцяти. Я вам хочу сказати, викликів з віком так стає дійсно більше, але рушійна сила, вона здатна для ця рушійна сила, вона здатна подолати будь-які виклики, будь-який вплив навіть твого відчуття свого, самого себе і свого життя. Що це є за рушійна сила? Це усвідомлення того, що моє життя, воно має бути майданчиком, на якому грає Бог. Ви розумієте це, друзі? Це є майданчик, на якому грає Бог. Це є поле, якщо хочете, на якому Бог робить те, що хоче зробити Він. Знаєте, хто пам'ятає, хлопці, хто пам'ятає своє дитинство? Я виріс там в 90-ті ще роки. І пам'ятаєте, де в нас були футбольні поля? Скажіть, будь ласка. В нас були футбольні поля всюди. Де ти захочеш, там є футбольне поле. Що треба? Два портфеля поставив, одні ворота, ще два портфеля, інші ворота. Між домами, на прибудинковій території, де хочеш, в нас були футбольні поля. Скажіть, будь ласка, що нам заважало це робити? Все було проти, але нічого не заважало. Ніхто і ніщо не міг тебе зупинити, тому що якщо я вирішив грати в футбол, і мені треба поле, я буду грати на цьому полі. І моє поле буде будь-де, так чи ні? Друзі, усвідомте, так само Бог, Він не чекає футбольного поля. Ну, послухайте мене уважно. Ми, знаєте, оце, як сказати, потребітельське, споживацьке суспільство, споживче суспільство. Знаєте, ми, друзі, ми з вами очікуємо, що все має бути на топчику, все має бути на рівні. Має бути футбольне поле, на якому має бути білі полосочки, там, мають бути ворота. Послухайте, друзі, якщо ви будете цього чекати, в мене для вас дуже погана новина, дуже погана. Ви ніколи цього не дочекаєтесь. Скоріше за все, ви ніколи цього не дочекаєтесь. Зробіть своє життя тим полем просто на вашій прибудинковій території вашого життя. Зробіть поле, на якому Бог буде грати. На якому Бог буде робити все, що йому завгодно. І ви отримуєте цю рушійну силу, яку ніщо не може зупинити. Хтось хоче сказати на це амінь? Друзі, вік, стан, обставини. Знаєте, ми багато говоримо. От я чую, знаєте, я іноді дивлюсь там служіння теж, ну, друзів на моїх там церков. І знаєте, багато людей, от послухайте, особливо жінки, нічого проти вас немає. Я вас дуже-дуже ціную, люблю. Але іноді жінки, зараз такі обставини вже, які? Ви мені скажіть, будь ласка, коли вони були кращими? Коли? Ну, коли вони були кращими, особливо у жінок? У вас же ж кожен день не те. У вас же ж кожен день, він не такий, він не той. Щось ще не вистачає там. Послухайте,
Я вам чесно скажу, ніколи не треба чекати, нічого не зміниться. Сьогодні найкращий день, ми сьогодні про це співали. Це є найкращий день, це є найкращий час. Хтось хоче сказати на це амінь? Сьогодні найкращий день, друзі, для того, щоб Бог грав на твоєму полі. Ну просто, ну дайте йому це поле. Не треба йому, знаєте, так відводити. Послухайте, неможливо грати в футбол на півквадратних метра. Але в дитинстві ми там, ну, примудрювались грати. Тому я хочу сказати сьогодні, друзі, твоє життя, в твоєму житті є найбільша рушійна сила. І це є усвідомлення того, що твоє життя – це є майданчик, на якому Бог грає. І не треба розказувати Богу. Знаєте, це прислів'я, хочеш насмішити Бога, що зроби? Розкажи йому про свої плани. А ще, хоч більше його розсмішити, щоб він взагалі там катав, ну, по полу вже катався, розкажи йому про неможливості. Ну, ви, от давайте, якщо зараз ви почнете Богу розповідати про неможливості, що зробить на це Бог? Він в кінці скаже, о, точно, ну точно, ні, о, я тебе розумію, це неможливо. Він скаже це? Я хочу вам сказати, він розсміється, він скаже, ти що, дурний чи що? Послухайте, друзі, для Бога немає нічого неможливого. Амінь? Ще раз скажу, для Бога немає нічого неможливого. Все неможливе, друзі, ми придумали самі. От тут ми вигадливі. Ми вміємо придумувати. Знаєте, я дуже ціную людей, і один хлопець якось прийшов до мене, такий, ну, класний хлопець, такий щирий. Він прийшов і знов почав мені розказувати, чому щось там неможливе. Я йому кажу, слухай, ну, просто, говорю, я зараз тобі буду відповідати. Він каже, пастор, я знаю, що ви зараз розіб'єте в пух і пір'я все, що я вам сказав. Але мені так хочеться, щоб це було правдою. Друзі, нам хочеться вірити в неможливості. Знаєте чому? Тому що неможливості, вони нас заспокоюють, вони нам пояснюють, в лапках, пояснюють, чому це неможливо робити. Але, друзі, якщо ти приходиш до Бога, ми маємо розуміти, усвідомлювати, який Він, друзі, і Він може. Знаєте, в мене є відповідь для кожної людини. Ти не можеш, а Бог? Дай йому можливість. Не заважай йому грати на полі твого життя. Не заважай. Дай йому просто цю можливість. І все. Не будь тим, знаєте, таким злим управдомом, який виходить такий, зараз всі м'ячі поріжу. Бог не буде різати, ну, твій м'яч. Він візьме тебе, як управдома, так тинь! І на больничну койку. Трохи подумати. Про те, чого він не може робити. Давайте зараз, друзі, ми схилимо голову, давайте ми помолимося зараз, ми запросимо Духа Святого дійсно, щоб він просто сьогодні він говорив. Я вірю, що сьогодні Господь хоче через це слово щось говорити в серце і життя кожного з нас. Дорогий Небесний Батько, ми вдячні тобі, Боже, за те, що сьогодні ти тут. Ти був тут, Господи, ще до початку цього служіння, під час прославлення, Господи, під час кожного акорду, кожного слова, кожного звуку навіть прославлення, Господи, ти був тут. Ти прославлявся, ти радів. Твоє серце, Господь, воно танцювало разом із нами, воно славило, воно раділо разом із нами. Господи, з кожним словом молитви, Боже, ти був поруч із нами. З кожним акордом про поклоніння, Господи, твоє серце, воно було відкритим для кожного з нас. І, дорогоцінний Дух Святий, я дякую за те, що прямо зараз ти знаходишся тут. Ти сказав в своєму слові, що ти ніколи не полишиш. Ти ніколи не полишиш, Господи, жодного з нас. Ти завжди знаходишся поруч із нами. Ти завжди, Господи, ти ніколи не полишаєш. Ти завжди оточуєш. Ти ближче до кожного з нас, ніж наша власна шкіра, Господи. Господи, ніж наші власні сосуди нашого тіла, ніж наш скелет, Господи, ти є ближчим, ти тут, ти зараз, ти проникаєш в серця, Господи, ти бачиш саму серцевину, Господи, ти бачиш саму сутність життя і серця кожного з нас. Я дякую сьогодні тобі, Господи, прославляю тебе, величу тебе, Господи, дорогоцінний, я дякую тобі, Дух Святий, за те, що зараз ти тут. Боже, я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа сьогодні, даруй нам відкриття, розуміння, усвідомлення, глибини твого слова, глибини твоїх откровінь, Господи. Дякуємо, славимо і величимо тебе. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Алілуя. Слава тобі, Господь. Ви знаєте, друзі, я хочу сьогодні дуже проповідувати це слово. Воно давно, так, ще на початку місяця, Дух Святий вклав в моє серце і
Я ходив, розмірковував, очікував, коли саме ми будемо його, коли я саме буду його проповідувати. Я хочу вірити, що сьогодні це слово, воно не буде, воно не залишиться осторонь, воно не пройде осторонь вас. Я хочу сьогодні проповідувати вам на таку просту дуже, але дуже важливу тему. Спочатку давайте відкриємо з вами Євангеліє від Луки, 9 розділ. Ми будемо читати 52-й, 55-й вірші. Але давайте будемо читати їх уважно. І він посланців вислав перед собою. Знаєте, коли я читаю в Біблії, коли ми читаємо в Біблії, що Ісус кудись вислав своїх посланців попереду себе, друзі, я завжди ставлю на місце цих посланців, знаєте кого? Самого себе. Це про мене. Тобто сьогодні так само, я хочу сказати, сьогодні так само Христос послав вас попереду себе. Ви спитаєте, а куди він мене послав? Я вам хочу сказати, він послав вас в це життя, в це суспільство, в цю країну. Він послав вас, я не знаю, скільки вам років, можливо, вам сьогодні 24, 47, 59, я не знаю. Так от, 50, якщо вам 59, то 60, 59 плюс 9 місяців тому Господь послав вас попереду себе в це життя. Це суспільство, друзі, ви не просто так, ви не випадково в цьому житті. Бог послав тебе в це життя. І не для того, щоб ти своєю посмішкою осяяв все, не для того, щоб ти ще сам пробив собі ще 4 дірки в усі. Ні, не для цього. Бог послав тебе в це життя, тому що в нього є ідея, в нього є задум, в нього є план, в нього є стратегія, в нього є бачення і розуміння, що і як він намагається зробити. І знаєте, що він зробив саме перше? І він посланців вислав перед собою. Хтось скажіть, я цей посланець? Я посланець! Друзі, ви маєте говорити, послухайте, ви, якщо ви будете так розмовляти з поліцією одного дня, я хочу вам сказати, вас засудять за все і за те, що ви не робили. Ви так не маєте розмовляти, ви маєте говорити, бути впевнені в те, що ви говорите. Апостол Павло, що говорив, він написав, я вірував, тому і говорив. І він був дуже переконливим, він був дуже переконливим, повірте мені. Так от, і вислав він посланців перед собою, і пішли вони. Та прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготувати. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямку Єрусалиму. Ви знаєте, є багато віруючих, які, ну, мені подобається, ми читаємо Біблію, але не читаємо її. Пастор, ви знаєте, я вже пробував. Я вже намагався це зробити. Воно так не виходить. Ну, успіху не було. От якщо буде успіх, то я буду це робити. Друзі, ось вам приклад того, як Бог посилає посланців. Він їх послав, вони пішли, і що? Читайте, що зробилось? Не прийняли їх. Ну, не прийняли їх. А можливо, це була не Божа воля? А в мене тоді запитання, хто їх послав? Хто їх послав? Ісус послав їх. Скажіть, будь ласка, чи знав Ісус Божу волю? То може він теж помиляється просто іноді? Друзі, він послав, вони прийшли і їх не прийняли. Це не тема проповіді, але просто вам на заміточку. Читайте Біблію, уважно читайте Біблію. Якщо ви будете читати уважно Біблію, друзі, у вас є багато питань, просто відпаде. Так от, вони не прийняли його, бо він йшов у напрямок Єрусалиму. Як побачили ж ти учні Яків і Іван, то сказали, Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба. Слава Богу за дерзновенних братів. Слава Богу, що дещо вони вивчили, гарний урок вони вивчили. Якщо треба, можемо спалити цих. Знаєте, як кажуть, я не злопам'ятний, я дуже злий, просто і пам'ять в мене гарна. Так он, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. А він обернувся до них і їм докорив і сказав, ви не знаєте, якого ви духа. Так от, друзі, хочу сьогодні проповідувати на тему, дуже просту, але дуже важливу. Якого духа ти? Якого духа ти? Пам'ятаєте, що в цей місяць ми говоримо з вами, друзі, про Духа Святого, про співробітництво, про співслужіння, про партнерство із Духом Святим як одну з найвеличніших запорук нашої перемоги. Амінь.
Ми вчимось, друзі, з вами перемагати разом із Богом. Ми вчимось це робити. І знаєте, я хочу сказати такі, ну, для мене такі спостереження. Я вже можу, з огляду на те, що 30 років вже є в мене досвіду із Богом, і десь 20 або навіть більше років вже пастирського служіння, я вам хочу сказати, в мене є право, я так вважаю, маленьке, дуже таке смиренне, але є право робити, на мій погляд, спостереження, робити висновки. І ось одне з моїх спостережень заключається в іншому, воно є в іншому. Багато віруючих на початку нашого християнства ми розуміємо, ми шукаємо Духа Святого, бо в нас є величезна діра, величезна порожнеча, величезне незрозуміння, що робити, як робити, де, куди. І ми всі, ми потребуємо, ми як, знаєте, ті, ну, сліпі котята, сліпі кошенята, ми шукаємо та навпомацьки, знаєте, отак ось все робимо, ми не знаємо, що робити, і ми: Дух Святий Боже, прийди, Дух Святий, допоможи, дай мені розуміння, дай. Якщо ми не знаємо, не вміємо спілкуватись, ми шукаємо поради, ми йдемо до одного, до іншого, до третього, ми шукаємо цієї поради. Але потім настає такий, знаєте, переламний момент. І в цей переламний момент ми починаємо щось розуміти. З одного боку, це непогано, бо це те, чого шукає Бог. Він говорить нам дуже через апостола Павла. Ви пам'ятаєте, він каже, що поки ти дитя, ти даний наставникам до срока отцом назначеного. Тобто вони тебе вчать, вони тебе практикують з тобою, вони допомагають тобі зростати, підкріплюватися і так далі. Але потім настає той момент, коли ми починаємо щось розуміти. І знаєте, в нас вмикається такий режим, я його називаю, вибачте, я його називаю режим самознищення. Режим самознищення, друзі, це коли ми починаємо робити висновки відносно того, що є вірним, що є невірним, що ми розуміємо, що ми не розуміємо, що правильно, а що є неправильно. Я хочу сказати, це режим самознищення. Почуйте мене зараз, будь ласка. Всі віруючі, які доходять до цього стану, ми починаємо самознищувати. Що є самознищенням, друзі? Самознищенням є не те, що: пастор, ну ви не праві, ну дивіться, моє життя, воно від цього не стало гіршим. Я почав розуміти, я почав бути більш свідомим християнином. Тепер мене вже ти так не ведеш в оману. Я вже знаю, де правильно, я вже відчуваю, де мною маніпулюють. Послухайте, те, що ви відчуваєте, де вами маніпулюють, це круто. І це правильно, і це має бути в кожного християнина. В мене також є. І знаєте, я як пастор, я завжди дивлюсь, також іноді буває служіння, які не дуже гарні, для того, щоб вчитись розпізнавати маніпуляції і ніколи самому так не робити. Наприклад, хто чув сьогодні, пастор Валя, вона говорила про десятини, пожертви, наприклад, в нашій церкві. Друзі, хто знає, в нашій церкві ми дійсно ніколи не перевіряємо, і це нормально, я вважаю це правильним. Ми ніколи не будемо, навіть попри те, що ми будуємо там свій храм, будівлю для церкви, нам дійсно потрібні там деякі гроші, але послухайте, ми ніколи не скажемо, якщо ти хочеш, то ти маєш. Послухайте, це є маніпуляція, ми не будемо так робити. Бо це є дім Божий, і хто має за нього відповідати? Бог. І якщо Богу це потрібно, то він торкнеться чогось серця і відкриє серце для того, щоб зробити. Не треба відкривати, знаєте, так силою. Це неправильно, це так не робиться. Але, що я хочу сказати, багато християн, на превеликий жаль, оцей режим самознищення, це коли ми самі починаємо все, знаєте, контролювати, розуміти, усвідомлювати. Друзі, дивіться, чому це є самознищення? Почуйте мене зараз. В цю мить ми перестаємо відчувати гостру потребу в Дусі Святому і керівництві ним. Ми не відчуваємо йому. В цю мить християнин, на превеликий жаль, в нього зсередини вилазить отой якийсь там людина, якась така сутність вилазить, яка, знаєте, вже така вона, ага, вона вже на все дивиться отак, знаєте, так от. Отак дивиться, і вона вже до всього відноситься отак. Чи погано це, чи ні? В принципі, це нормально для, ну, людини, яка є зріла, але з одного лише боку, друзі. Бо з іншого боку, ми припиняємо слухати будь-кого вже. Хто з вас колись чув, що старі, літні, давайте скажемо так, літні, поважні, люди поважного віку, хто з вас помічав, що вони багато буркотять? Хто помічав це? Бу-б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 у. Їм те не те. І іноді ти приходиш до них, і ти починаєш говорити, що слухай, алло, ну давай закінчуй вже.
Хочу вам сказати, те, що вони буркатять, це ще нічого. Ти нічого не можеш їм довести. Бо що ти їм не говориш, вони тебе не чують. Знаєте чому? Тому що вони вже самі у всьому розбираються. Вони вже все. Вони вже, да, досвідчені. Друзі, і це є режим самознищення. Бо твій досвід, хто з вас розуміє, що у нас досвід, друзі, він не покриває все. Він не покриває всього. Ми маємо відчувати потребу в Дусі Святому. Дивіться, друзі, отака історія. Ми зараз прочитали з вами історію про Ісуса і його учнів. З одного боку, я вам хочу сказати, в принципі, в мене немає претензій до учнів. В принципі, вони все зробили, ну, як на мій погляд, нормально. Чому? Давайте я поясню зараз. Чому? Тому що хто з вас знає, скаже мені точніше, чи було до цього вже зошестя Духа Святого на всіх людей? Було чи ні? Відбулось воно чи ні? У цей момент, коли у цій історії, яку ми читаємо? Ні. Тоді скажіть мені, будь ласка, на кому перебував Дух Святий? На Ісусі або на його учнях? На Ісусі. Звичайно, друзі, його учні, вони ще не відчували цього єднання із Духом Святим. Тому, коли вони зробили таке висновок, такий висновок і таке припущення, давай ми їх спалимо живцем всіх. Всіх, хто не схотів вкорятися царю царів. Нікого вам не нагадує це? Себе іноді, да, впізнаємо. Давайте їх всіх спалимо живцем. І це буде Божа милість. І Ісус їм, він докоряє, але, друзі, він докоряє, і це, знаєте, це такий докір, який не для них, чесно кажучи, я хочу вам сказати, це докір для нас, насамперед. Він їм докоряє, ви не знаєте, якого ви духа. Для них, ще раз повторю, це було абсолютно цілком логічно і абсолютно цілком нормально, тому що Дух Святий ще на них не сходив, бо книга «Дій апостолів» ще він не відбулася. Другий розділ глави книги «Дії апостолів» ще не відбувся, друзі. Не відбулося події з ошестя Духа Святого на всі. Але зараз підніміть руку, на кому вже є Дух Святий. Так от, друзі, в мене є докора сьогодні до кожного з нас. Проблема в тому, що не в тому, що вони не знають, якого вони духа. Проблема в тому, що ми інколи настільки стаємо досвідченими, що ми забуваємо, якого духа ми. Який дух прийшов в твоє життя? Дух Святий, який дійсно прийшов в твоє життя, якщо він прийшов. Я вірю, що він прийшов. А якщо він прийшов, друзі, то якого духа маю бути я? Ви скажете зараз, ну я ж не пропоную прям всіх палити. Друзі, є іноді деякі інші речі. Я хочу вам сказати, знаєте, знову дослідження моє. Я роблю висновки, я люблю робити висновки. Це правильно, до речі, робити висновки. Знаєте, один висновок, до якого теж я дійшов. Багато віруючих людей, послухайте зараз уважно, бо можливо це саме про вас. Послухайте уважно це. Багато віруючих людей, вони впадають в духовну депресію в своєму християнському житті, тому що їм доводиться жити двома життями. Тобто вести подвійне життя. Одне життя – це життя християнське, а інше життя – це життя, яким вони хочуть жити. І вони розриваються між двома цими життями, і розриваючись, вони впадають в цю духовну депресію. Тобто вони не розуміють, як вони живуть. Їх не задовольняє християнське життя, тому вони завжди репетують. Мені не хочеться молитись, мені не хочеться цього, мені не хочеться цього. Послухайте, не хочеться молитися всім, але одні від цього вони приходять до того, що якщо мені не хочеться, то я буду шукати Бога, щоб мені хотілося, а інші кажуть, ну раз мені не хочеться молитись, то я і не буду молитись. Чому? Тому що мені не хочеться. Ви знаєте, ще, якщо я не помиляюся, ще Біллі Грем, він сказав, мені Богу простіше, послухайте уважно, Богу простіше зупинити одного зірвавшогося грішника, аніж розрухати, розшевелити одного засидівшогося християнина. Бо християнин неможливо, друзі, якщо ми в чомусь переконані, нас ж неможливо змінити, особливо, якщо ти вже досвідчений. Досвідчений християнин, ти все вже розумієш. І тобі вже не потрібен Дух Святий, який може сказати, що алло, стоп, ти не правий. А він іноді це говорить. І знаєте, кому він може це говорити? Іноді він говорить це, послухайте уважно, 80-річному Мойсею. Він говорив, Мойсей, ти не правий. Він іноді говорив це Давиду. Хто читав 50-й псалом? Що сказав Натан, коли прийшов до Давида?
Ти згрішив. Скільки було років Давіду? Друзі, щонайменше вже за 40. Послухайте уважно, яким би ти не був досвідченим християнином, скільки б тебе не було, я не знаю, там, освіт, духовних, яких хочеш, друзі, скільки б тебе не було досвіду, якщо ти припиняєш давати можливість або надавати можливість Духові Святому спрямовувати, коригувати твоє життя, ти почав режим самознищення, духовного самознищення. В тебе немає потреби в Дусі Святому. І знаєте, я вимушений, на превеликий жаль, констатувати цей факт, що він відбувається сьогодні в християнстві. Скажіть мені, будь ласка, чи багато ми бачимо сьогодні, знаєте, таких імпульсивних, імпульсивних, я маю на увазі, не просто не такі, зажегся і все. Ні. А я маю імпульсивних, коли Дух Святий торкається, і ти кажеш, Дух Святий, ти відповідаєш і починаєш щось робити. Ви багато бачите сьогодні таких починань в християнстві, в церквах? Ні, друзі, ми більше бачимо сьогодні людей, ми більше сьогодні знаємо людей, які говорять, о, це неможливо, і вони професіонали, в них ціла доповідь, чому це неможливо. Але, друзі, дуже мало людей, які сьогодні настільки досвідчені, щоб сказати, Дух Святий, послухайте, друзі, сьогодні ми потребуємо людей, які, рухаючись за Духом Святим, вони скажуть, Дух Святий, я звертаюсь з цього напрямку, з цього шляху. Ви знаєте, я вам хочу сказати, навести такий один приклад. Вибачте, якщо я сьогодні трохи емоційний, бо це дійсно торкається мого серця. Ви знаєте, якось ми з дружиною, ось буде наступного тижня, вже буде 24 роки, як ми разом. Але 25 років наша історія почалася, точніше, 30 років тому, майже тому, що ми дружили, ми були друзями в церкві, так просто спілкувалися, дружили. Це нормально було абсолютно. Ми не ходили на побачення, я не дарував їй нічого такого, ми просто спілкувалися. І знаєте, звичайно, що за ці 5 років хтось їй подобався, хтось мені подобався. Я пам'ятаю, була одна дівчина, вона мені дуже подобалась. І так я навіть, о, все, точно, це Бог, все-все-все. І все класно було. Але одного разу, я пам'ятаю, як зараз, пам'ятаю, я вночі спав, завжди ти молився. І знаєте, скажіть, будь ласка, легко Богу іноді пробитися, якщо ти вже все, ти вже переконаний, що це точно Бог. Нелегко. Іноді Господь дарує сни. Чому? Тому що під час сну ти принаймні сопротивляєшся. Не перечиш, не йдеш проти Духа Святого. Бо ти в сні твоя свідомість, вона не заперечує Духу Святому, а підсвідомість, вона сприймає його. Я пам'ятаю, я сплю, і я бачу сон, і я розумію чітко, що це не є Божа воля. Я розумію, щоб хтось мені сказав, що це не Божа воля, я плюну в очі. Але коли з тобою говорить Бог, друзі, найрозумніша річ, наймудріша річ, яку ти можеш зробити, прокинувшись, сказати, Господи, да буде мені по слову Твоєму. Да буде мені так, як Ти хочеш, друзі, і це важливо розуміти. Я вам хочу сказати, сьогодні ми дуже рідко це бачимо. Приходить брат, пастор, ви знаєте, я оце вирішив. Приходить, пастор, хочу з вами порадитись, я вирішив. Я питаю, а навіщо ти до мене прийшов радитись, якщо ти вже вирішив? Да. Навіщо ти до мене прийшов? Ну, ладно, окей. Що ти хочеш? І він, я вважаю, там, тет-тет-тет, я прийняв таке рішення. Я кажу, і що? Якщо Дух Бог зараз зійде і скаже тобі щось, ти що, його почуєш? Ні. Та навіщо це? Розумієте, друзі, чому я говорю, що це режим самознищення? Хто розуміє тепер? Ти відокремлюєш себе від Бога. Чому? Тому що ти не знаєш, якого духа ти. Послухайте, одна з найважливіших ознак християнства, одна з найважливіших ознак того, що в тебе є відносини з Богом, відносини з Духом Святим, ти відчуваєш Його рух, ти знаєш Його серце, ти знаєш те, що наповнює, те, що переповнює Його серце, ти розумієш Його думки, ти розумієш Його рух, ти здатний, ти звиклий до того, щоб рухатись вслід за Ним. Вслід за тим, що він хоче, а не я хочу. Ну, послухайте, друзі, це дуже важливо. Дуже важливо. Це є найголовніше, це є найважливіше, це є найперша, можливо навіть сказати, ознака християнства. Здатність бути достатньо гнучким для того, щоб слухати Бога. Послухайте, є багато людей, я знаю, є багато християн, які роками ви в церкві, а ви не можете когось простити.
І йому так же, і так, і так, і так, і Дух Святий йому різними способами намагається це донести. Ні, я ніколи не пробачу. Ви знаєте, як вони зо мною, як вони вчинили щодо мене? Та яка різниця? Послухайте, друзі, яка різниця? Скажіть мені, будь ласка, зараз, слухайте уважно, чи образив апостол Петро Ісуса Христа? Так чи ні? Скільки разів він відрікся від нього? Тричі за 5 хвилин, друзі. Тричі за 5 хвилин. Що робить Христос? Я не знаю, Петро, я маю подумати. Має пройти час, певний час, десь років 40. А я тобі казав. Ні, не було такого, друзі. Що робить Христос? Він каже, ну окей, я тебе прощаю. Послухайте, так само сьогодні Бог, Він очікує, що кожен християнин, ми будемо відкритими для Духа Святого. Послухайте уважно, слухайте зараз. В тебе немає здатності будь-кого прощати. Немає в тебе такої здатності. Але Дух Святий, якщо ти слідуєш за Ним, Він здатний розуміти, як прощати, як простити когось, і ти можеш рухатись за Ним. Це якщо ти рухаєшся за Ним. А якщо в тебе не розвинена ця здатність, вибачайте, ми маємо те, що маємо. Пастор, мені більше не подобається. Я хочу тепер в цю церкву ходити. Пастор, я більше не хочу жити з ним. Ви знаєте, який він? Пастор, я більше не хочу тут жити. Пастор, я більше цього не хочу. Навіщо ви мені це говорите? Я говорю, ну навіщо? Що ви від мене хочете? Я що, маю зробити печатку поставити під вашими бажаннями чи що? В мене немає такої здатності. Але Бог, друзі, Він дав Духа Святого, щоб Він ставив свою початку. Але Він ставить початку тільки там, під тим, що говорить Він, а не під тим, чого хочеш ти. Амінь? Я не знаю. Воно якесь буває, друзі. Ну, і ще раз вам говорю, буває різне. Але воно таке, яке хоче Бог. Ну, зрозумійте, друзі. Дивіться, дуже просто. Давайте приклад такий. Зараз йде чемпіонат Європи, чи з Європи ж, да, по футболу. Ну, хтось там футболісти, я не дуже люблю, ну окей. Йде чемпіонат Європи. І послухайте, на кожному матчі присутні деякі люди в чорній або полосатій якійсь там формі, їх називають судді. Так чи ні? Скажіть, будь ласка, навіщо суддя на полі? Для того, щоб, послухайте уважно, для того, щоб, коли, наприклад, в Кріштіану Роналдо з його досвідом, з його репутацією, з його талантом, в нього з'явиться, послухайте уважно, коли в нього з'явиться така, ну, оманлива думка, що він може з огляду на його досвід, з огляду на його вклад в світовий футбол, що він може грати рукою, суддя йому скаже, Кріштіано, Кріштіано підійде до нього і скаже, ти знаєш, хто я такий? Знаєте, що суддя відповість йому? Мені байдуже. Бо він тут суддя. Так от, друзі, Господь послав Духа Святого. Слухайте уважно. Не для того, щоб підлаштовувати правила гри під тебе. Він послав Духа Святого для того, щоб підлаштовувати життя в цьому світі під себе. Я не знаю, чи ви чуєте мене зараз. Це є найбільший виклик нашої сучасності, повірте мені. Я зараз це говорю, друзі, знаєте кому? Наші з вами церкви чудові, просто найкращі церкви в світі, за моєю версією, вибачте. Найкраща церква в цілому світі, але це моє просто особисте враження. Просто це моє особисте враження. Проте, друзі, я зараз говорю вам, бо є, знаєте, скільки проєктів, які має Бог в своєму серці. І Він намагається говорити про ці проєкти. Він намагається говорити про якісь дії. Він намагається говорити про якісь свої бажання тобі. А ми кажемо, я вже нормально, мене вже кидали на цій темі. Я більше не поведусь. Пастор знову каже, там, щось іти робити. Я почекаю, я посиджу. Нехай інші йдуть, молоденькі, нехай вони йдуть. Молодим всюди у нас дорога. Нехай молоді йдуть попереду. Кому Бог це говорить, молодим чи тобі? Якщо Він говорить це тобі, йди. В чому проблема? В чому твоя проблема? Послухайте, друзі. Бог шукає людей, якими Він... яким він зможе говорити, і вони будуть його слухатись. Хто хоче сказати на це амінь?
Я ще не почав проповідувати, на жаль, але давайте. Це тільки було перше. Так от, друзі, давайте прочитаємо з вами приклад. Якова 1.20. Якова 1.20. Що тут написано? Дивіться. Гнів людський не чинить правди Божої. Послухайте, ви навіть собі не уявляєте, скільки церков розпалося через гнів людський. Ви не уявляєте, скільки сімей християнських, нормальних християнських сімей розпалося через гнів. Ви не уявляєте, скільки дружб розпалося через гнів людський, непрощення. Ви навіть не уявляєте, скільки християнських бізнесів порозпадалося за ці часи, друзі. Знаєте, через що? Через гнів людський. Я завжди людям, які приходять до мене, кажу: послухай уважно, брате, слухай мене, дивись мені в очі. Зараз ти переповнений гніву, але цей гнів, який здається тобі прямо зараз дуже справедливим, він здається навіть Божим, зрозумій, він не чинить жодної грама волі Божої. Він не чинить, він не має в собі здатності щось змінити. Твій гнів, твоє розуміння, твоє усвідомлення. А я вважаю, вибач, кому яке діло до того, що ти вважаєш? Дивіться, гнів людський не чинить правди Божої. Тобто він не має, не несе в собі можливості. Тому, як людина, яка це усвідомлює, що я маю зрозуміти? Господь, чого хочеш ти? Господь, чого хочеш ти? Бо я хочу їх всіх знищити. Пам'ятаєте, що Яков і Іоанн, що вони намагалися зробити? Барбекю. Барбекю з людей, які не вкорялися їм. Друзі, чи не все сьогодні ми намагаємось робити кожного разу, стикаючись з людьми або обставинами, які йдуть навпроти, які не йдуть за нашим бажанням. Все, я більше не хочу його терпіти. Спалив би його зараз. Так слухайте, Господь так само відповідає. Ти не знаєш, якого духа ти. Ти не знаєш, якого духа ти. Ти не знаєш, якого духа ти, а Бог хоче, щоб ти знав. Давайте разом відкриємо з вами, разом відкриємо місце з Біблії цікаве. Буття, перший розділ, 27 вірш. Читаємо. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Не треба говорити, о, ми жінки, ми більш емоційні. Ви де тут читаєте таке? Послухайте. Слухайте уважно, Це не означає, що я не визнаю той факт, що жінки більш емоційні. Це дійсно так. Ви дійсно більш емоційні. Але це не є ваша перевага. Це є ваш виклик. Виклик на шляху до того, щоб відображати що? А не свою жіночість підкреслювати. Я зараз всім вам в очі наплюю, бо ви мене образили. Навіщо? Послухайте, жіночість – це виклик. Я чоловік, ну я більш такий, ну, різкий. Бог очікує від тебе не чоловічості, не маскулінності. А що він очікує від тебе? Образа Божого. Бо створив він тебе за... своїм образом. Чого він шукає в тобі? Що він хоче бачити в тобі? Що він хоче бачити в твоїх діях? Що він хоче бачити в твоєму відношенні? Послухайте, друзі, ми стаємо професіоналами, на превеликий жаль. Я зараз говорю це собі, повірте, але зараз я говорю також це вам. Бо знаєте, є багато людей, які дивляться, наприклад, на пастора, бо він на сцені. І знаєте, пастор, так, бути на сцені, друзі, це чесно кажучи вам, ну, бути на, ну, видимим для всіх, це дуже така річ, ну, собі. Бо всі ж знають, яким ти маєш бути. Всі ж знають, який ти не такий і в чому. Але ви забуваєте, друзі, що в той час, коли ви дивитесь на мене, вам непогано було б також зазирнути на себе. І не казати, а що там, там все окей. Я вам скажу чесно, друзі, так, я людина, але я теж непогана людина. І знаєте, якщо ви бачите, що в мені не все окей, знаєте, про що це говорить? Що у вас теж не все окей. Що у вас, до речі, все не теж окей. Ну, в правильній церкві у вас, до речі, все не теж, теж не все окей. А якщо у вас теж не все окей, друзі, давайте поговоримо, може? Послухаємо там, може щось десь зазирнемо. Ну, це такий ліричний відступ, вибачте. І так, друзі,
Що це означає? Коли відбулося зошестя Духа Святого, друзі, це означає, що сьогодні Дух Святий, таким, яким є Дух Святий, Бог хоче бачити тебе, і Він хоче, щоб очікує від тебе, щоб ти ставав таким самим, як Дух Святий. Знаєте, це дуже складно усвідомити, це дуже складно зрозуміти, бо хтось скаже, ну я ж не Дух Святий. Так, а Він же живе в тобі. Для чого? Для того, щоб ти ставав таким, яким є Він. Цього хоче бачити Бог. Чому? Скажіть, будь ласка, можна повернути Буття 1.27? Скажіть, будь ласка, коли Бог створив за своїм образом, Бог на свій образ людину створив. Скажіть, будь ласка, з кого Він писав цей образ? Батько Небесний, з кого Він писав цей образ? З себе, з Ісуса Христа, який є істина, і з Духа Святого. Вони ж є три єдині, так чи ні? Він писав з них. Він з себе, з цих трьох іпостасій, з цих трьох образів, він писав цей образ, і він каже, я створив тебе таким. Господи, а тому, чому я сьогодні не такий? Ну, по-перше, тому що ми народжуємось в гріховній природі, так чи ні? А по-друге, після свого каяття ти не хочеш змінюватись. В тебе немає бажання, в тебе немає розуміння. Ви знаєте, я потім трохи, я вам підкажу, друзі, є одна річ, одна така, знаєте, слабенька, слабкіше, як сказати, звіно. Да, дякую, Костя. Найслабкіша ланка в нашому житті. І ця найслабкіша ланка, друзі, це є, ну, поговоримо про це. І так, друзі, давайте розберемось спочатку, який Він є Бог. Яким є Він? Яким є Він? Якщо ви хочете зрозуміти, яким є Бог, друзі, ми маємо ретельно вивчати, яким є Дух Святий, тобто, який Він є. І знаєте, тут є одна така дивна закономірність. От зараз я хочу вам, не знаю, зробили слайд чи ні, але давайте зараз подивимось. А, да, дивіться, яким є Дух Святий? Скажіть, будь ласка, Дух Святий є міцним чи ні? Є. А водночас, скажіть, будь ласка, Він є ніжним чи ні? Дивіться, Він і міцний, і ніжно, лагідний. Він так лагідно може доторкнутися. Хто з вас відчував колись його лагідний дотик? А хто з вас відчував його підкріплення колись? Бо він є міцним. Скажіть, будь ласка, він є величним і настільки одночас мініатюрним, що наповнює кожну частину твого тіла? Він є великим, але він вміщується в маленьку клітину твого тіла, в найменшу клітину твого тіла, правда? Скажіть, будь ласка, чи є Дух Святий бурхливим? Іноді ти такий, не знаєш, що робити. Ти у цьому вихрі, але одночас він є спокійним. Пам'ятаєте, як Ілля сидів в печері, сидів і чекав, коли ж прийде оцей ураган? А Дух Святий, ну Бог йому так шепоче, каже, ей, я і буваю іноді в тихому вітрі. Друзі, він і бурхливий, і спокійний водночас. Він повчаючий і співчуваючий, так чи ні? Кого він колись повчав? А коли комусь він допомагав, співчував, він втішав твоє серце? Так. Вируючий і заспокійливий. Буває? А тепер послухайте уважно. Дорогі брати та сестри, чому я так розділяю? Скажіть, будь ласка, що ми бачимо в цих характеристиках Бога, Духа Святого? Протилежність, дуальність. Ми бачимо і чоловічу, і жіночу. Цікаво, да? Ви знаєте, чомусь, наприклад, давайте, хто розуміє, що жінка, вона бачить деталі, і чоловікам завжди не подобається, коли вона починає його настойчиво, настирна така, і я вже не можу терпіти. В неї що сталося? І він починає її повчати. Треба було зробити так, я ж тобі казав, треба було, дивись, я зараз тобі поясню, що треба робити. Досить мене повчати! У мене питання, ви з Духом Святим так само спілкуєтесь? Коли він, дивіться, повчаючий. Скажіть, будь ласка, він приходить, повчає. Ви йому також говорите, досить мене повчати! Ну так. Да. Особливо з Петром він так. Відійди від мене, сатана. А на ньому не було Духа Святого, да? Апостол Павло собі там задумав піти кудись, а Дух Святий приходить, каже, я хочу, щоб ти пішов туди. Лагідно так, да? Лагідно, досить лагідно з ним спілкувався. Послухайте, друзі, давайте я вам зараз спробую пояснити. Послухайте уважно. Дух Святий приходить
і він такий, яким Бог хоче зробити тебе для того, щоб повернути тебе в його образ. Послухайте, кожен з нас, ми стикаємось з Духом Святим, його проявами, набор його проявів таким, такий, який потрібний для того, щоб вкоригувати життя кожного з нас. Скоригувати. Наприклад, якщо він приходить до, я не знаю, як буде, застенчивий. До сором'язливої людини, до сором'язливого дитя Божого. Ви знаєте, яким стає Дух Святий? Бурхливий. Він намагається цю людину розбурхати, я б сказав. Він намагається зробити тебе іншим. І ми, ні, я такий. Я інтроверт. І я таким буду. Але яким є Бог? Який він приходить до тебе? Яким він хоче бачити тебе, друзі? Головне, ще раз кажу, не те, яким є ти. Головне те, яким він хоче тебе бачити. Бог шукає в нас. Послухайте, зараз буду руйнувати чиюсь теологію. В лапках. Бог шукає в тобі не тебе, а себе. Бог шукає в тобі не тебе, а свій образ, який він там з самого початку заклав. Він хоче знайти той образ. Він не хоче задовольнитись. Послухайте, в... як ти сказав? Потребительське? В споживацькому суспільстві, така є думка, є таке відчуття, що ви маєте сприймати мене таким, який я є. Є таке у людей зараз, скажіть, будь ласка? І чомусь нам здається, що ми можемо таке саме переносити на Бога, забуваючи, що коли він вас створював, він не створював нас такими, якими ми є. Бо те, якими ми є, друзі, це є надбання, так чи ні? Так чи ні? Якими ми є, це є надбання, це те, якими ми стали внаслідок чогось. А Бог, він хоче відшукати, він хоче відновити, він хоче збудувати, відновити свій образ в кожному з його дітей. Амінь. Він хоче знайти той образ, він хоче не просто, він не хоче тебе змінити, він хоче віднайти той образ, а якщо для цього треба тебе змінити, то він буде лагідно тебе змінювати. Постійно, настирливо, так як він вміє. Іноді може і дати, якщо треба. Але він буде це робити. Послухайте, друзі, Бог хоче зробити своє тіло. Він хоче зробити кожний член свого тіла таким, який буде відображати його образ. Амінь? Ось чого він шукає. І де він шукає сьогодні цього? Він шукає це в тобі. Він шукає це в мені. Він хоче це знайти, друзі. Ні, я не буду цього робити. Я не такий. Пастор говорить, ні, я не буду здаватися. Я вже знаю, ви цього хочете. Я не здамся без бою. Хто ці пісні пише, друзі? Ви що, знайшли це серед псалмів? Я не здамся без бою. Послухайте, якщо ви не здастеся без бою, то в цьому бою ви програєте. Пам'ятаєте, я сказав? Це режим самознищення. Християнина. Бо Бог хоче бачити в кожній людині, ще раз хочу сказати, наголошую це, він шукає свій образ. Бог шукає свій образ. Він в тобі шукає свій образ. Не тебе, не твою. Це моя індивідуальність. Ну, я такий. Він мене таким створив. Ні, вибачте, він тебе таким не створював. Ще раз хочу, слухайте уважно. Бог не створював тебе таким, яким ти є, або яким ти хочеш бути. Він таким тебе не створював. Бог створив тебе за своїм образом. Тому Дух Святий приходить до тебе, і він хоче, він очікує, що ти будеш жити разом з ним для того, щоб ти, змінюючись, відображав його образ. Є хибна думка у християн, що Бог послав Духа Святого для того, щоб зробити мене кращу версію самого себе. Ще раз кажу, наголошую, це хибна думка, неправильна. Бог не послав Духа Святого для того, щоб зробити тебе кращою версією самого себе. Ні. Бог послав Духа Святого для того, щоб він навчив тебе всьому, щоб повернути тебе, і ти був носієм його образу. Амінь? Ось чого він очікує, друзі. Саме цього. Це є теологія Біблії.
Вибачте, але так говорить Біблія. Так от, друзі, наприклад, іноді жінки відчувають, що вони слабкі. Так чи ні? Бувають такі жінки? Ми слабкі. Ну, тільки не тоді, коли треба віддавати зарплату чоловікові, да, я знаю. Тоді ви не слабкі. Наполегливі стаємо, да, одразу. Так от, друзі, коли ви, жінки, відчуваєте слабкими, Дух Святий сповнює душу, і він здатний зробити тебе деворою. Хто читав про девору? Пішла, відрубала, порубала, пішла, повела за собою військо іноді. Пастор, ми жінки, ми ж маємо бути. Знаєте, тут така сестринська. Ой, сестри, Боже мій, які ж ви. Пастор, я розумію, але я готова в цьому допомагати. Нехай хтось робить. Я ж жінка. Де ви бачили це в деворі? Марія, Марія Магдаліна, в недільний ранок вона прокинулась і сказала: апостол Петро, брат Петро, чи не хотів би ти сходити до могилкою Ісуса Христа? Я з тобою піду. Петро, знаєте, такий, рано було ж. Вона до Якова: Яков, чи не сходив би ти зі мною? Яков взагалі підняв очі, сказав: ти хто така? Хоп, і спати. Скажіть, будь ласка, хто повів цю делегацію до гроба? Жінки. Так ви можете бути сильними чи ні? Навіщо говорити всюди про свою слабкість? О, ми втомилися бути сильними. Ну, будь ласка, ну я вас дуже прошу. Ну, ви, ну чесно. Треба бути слабкою там, де ви звикли бути сильними. А там, де треба бути сильною, досить вже бути слабкою. Чоловіки, приклад такий наведу. Ви сьогодні нормально, після проповіді не сильно будете мене там плювати в спину? Ну, це ваша проблема. Я сьогодні зранку прочитав, що в Канаді десь винайшли новий вірус. Там вчені зараз його вивчають, але їм заборонили. Вон обільне слюноотділення і галюцинації, що у тебе мурахи по кожі лазять. Поэтому, друзі, якщо будете плювати, перевірте себе спочатку на цей вірус. Якщо хочете дуже сильно плюнути. І так, друзі, приклад. Іноді чоловіки стають надто бурхливими через оточуючі обставини. Буває таке в нас, чоловіки? Дістало все. Я себе дуже впізнаю в цьому. Да, точно, да. Да, да. Проте Дух Святий здатний знайти саме дієве заспокійливе в клапках. Він тебе так фу! Щось мені не вподобає таке заспокійливе. Вибачайте. І так, друзі, Бог хоче, щоб тобі сяяв саме Його образ і вподоба, а не ти ставав кращою версією самого себе. Це в цьому полягає, послухайте, в цьому і полягає найбільша таємниця Божої мудрості і Його задум щодо всього людства. Послухайте, в Бога є задум. Він зробив людство для того, щоб людство відтворило Його образ на цій землі. Так чи ні? Ну, згадайте, читайте Буття, перший розділ. Для чого Він насадив людину в землі, в Едемському саді? Навіщо? Для того, щоб ми творили Його волю. Так чи ні? А як ти можеш творити Його волю, якщо Його образ в тобі не сяє? Тому Бог нас повертає. Давайте прочитаємо зараз Філіппіянам, 2 розділ, 5 вірш. Нехай у вас... Про кого це мова? Артем, про кого? Наташа, про кого? Я ж казав. А якщо я вагітна... Нехай і у вас, вагітних, будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Пастор, ну це, давайте так, чесно, це от для тих, ну там, ті, хто покаявся там рік-два тому. Я вже все розумію, пастор, ну ми ж з вами люди зрілі вже. Знаєте, ми люди, може, і зрілі з вами, але нехай і у вас, скажіть, у мене, будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Друзі, послухайте, в нього немає бивалих, вибачайте. Знаєте, є така одна історія, до речі, вона дуже цікава. Хто з вас дивився в дитинстві, пам'ятаєте, операція І, нові пригоди Шуріка, хто дивився? Можливо, не в дитинстві, зараз інколи там бувало таке. І хто нагадає, як звали тих кіноакторів, ну, в реальності, як їх були імена? Віцин, Нікулін і Євгеній Маргунов. Пам'ятаєте, да? І ось, друзі, це така, знаєте, начебто була Свята Трійця. Якщо ви пам'ятаєте, режисера цих фільмів звали Леонід Гайдай.
знаєте, дуже така талановита людина, багато кінокомедій зняв в той час. І ось ця трійця, Віцін, Моргунов, Нікулін, вона була дуже цікава, він підібрав їх, вони були, здавалося б, ідеальними. Пам'ятаєте ту сцену на гірській дорозі, пам'ятаєте? Де вони стоять, або де вони з рефрижератора випригують, пам'ятаєте? Всі пам'ятають цю сцену. Так от, друзі, а тепер давайте до реального життя. Вони прийшли, їх ніхто не знав майже. Ну, тобто вони були досить так собі не дуже відомі актори до того часу. Ну, були відомі, але ще не так відомі. Тобто в них не було ще цього амплуа, не було цих доходів і так далі, тому подібне. І хто знає, можливо, в реальному житті, наприклад, Георгій Віцин, він дуже був сором'язливий, дуже скромна людина. Він любив там, він до самої смерті, він кормив голубів, там ходив. Дуже був такий смиренний. Він ніколи не пив, до речі, взагалі. Він був йогою там займався, був дуже таким здоровим чоловіком. Нікулін, до речі, теж був цікавою людиною і так далі. Але був, от всі трійці був один, Євгеній Моргунов. І коли вийшла цей фільм, слухайте уважно, він, хто пам'ятає, як його звали в тому фільмі, трійцю? Як звали Моргунова, героя Моргунова? Бувалий. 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 Нікого не нагадує вам, друзі, це? Самого себе не нагадує вам в християнстві? Бувалий. І знаєте, що відбулося? Ні, послухайте. І знаєте, що відбулося? Коли він отримав гонорари, славу, автографи і так далі, знаєте, що відбулося? Він почав казати режисерові, він почав там сперечатися, він почав запізнюватись і так далі, і так далі, і так далі. В якийсь момент він почав говорити, ви знаєте, хто я такий? І знаєте, що зробив Леонід Гайдай? Він взяв із всіх подальших фільмів, він його виключив. І він сказав, я більше тебе не буду знімати. Скажіть, будь ласка, чи можете назвати хоча б одну роль цього актора після цих фільмів? Видатну, значну роль. Ви ніколи не знайдете. Так от, друзі, послухайте уважно. Бог, який зробив тебе бувалим, він очікує сьогодні, що ти трохи свій ніс. І скажеш, Господи, не я, але ти нехай будеш. Дуже повчальна історія, друзі. Перечитайте. Перечитайте. Він був такою людиною, що просто з ним ніхто вже не хотів грати після цього. Він втратив багато чого в своєму житті. Так само іноді християни, пам'ятаєте, сказав, це режим самознищення. Коли ми припиняємо, коли в нас немає потреби вже відчувати Духа Святого, не користуватись, вибачте, а слідувати за Духом Святим, співробітництво, бути партнером з ним. Коли в нас немає цієї потреби, до речі, в цьому партнерстві головним є хто? Лише він, друзі. Да, це просто використання, якщо він не головний, це використання, вибачте. Так от, друзі, давайте відкриємо 2 Коринтянам, 3 розділ, 18 вірш. Взагалі, чи можливо таке в житті християнина? Давайте читати. 2 Коринтянам, 3, 18. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню і змінюємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друзі, тож як бути? Як бути від Духа Господнього? Хочу дати вам 4 прості практичні рішення, які допоможуть вам в партнерстві бути другим, але Духа Святого ніхто не бачить. Люди будуть бачити тебе, так, але ти будеш розуміти, що це партнерство, це результат партнерства. І так, перше, друзі, перше, найголовніше, дивись у дзеркало істини. Ні, не це, інший слайд. Вибачте, будь відкритим та відвертим для Бога. Дивіться, друзі, що тут написано, давайте я буду читати. Ми ж відкритим обличчям. Друзі, ви знаєте, вас, можливо, це здивує, але в християнстві є величезний виклик – бути відкритим, бути відвертим. Ви знаєте, друзі, що бути відкритим, бути відвертим – це дуже боляче. Хто розуміє, про що я зараз говорю? Бути відвертим – це боляче. Хто з вас, було у вас таке, що ви приходили до Бога і знали, що зробили якийсь гріх, і вам треба було покаятись цьому гріху? Було у вас таке? Скажіть, будь ласка, це легко робити? Якщо ви зробили гріх проти іншої людини, легко було підійти до цієї людини? Зізнатись, викрити себе. Це дуже складно. Дивіться, найперший виклик, який стоїть в житті твоєму, щоб змінюватись в образ Божий, щоб бути від Господнього Духа, навчитись бути відкритим, навчитись бути відвертим. Скажіть, будь ласка, в кого є діти? Чому першому вчаться діти, коли вони починають дорослішати? Сказати вам чому? Брехати. Брехати. Тому що брехня, вона
дає їм змогу уникнути необхідності бути відкритим та відвертим. Ось в цьому полягає гріховна природа людей. Ми, як християни, все добре. Як справи, брат? Все добре. Алілуя. Все нормально? Да, все хорошо. А що таке? Алілуя. Найголовніше сказати, знаєте, алілуя, так, щоб поширше було. А потім ми дивуємось, чому, пастор, ніхто навіть не привітав мене. Буває? Друзі, послухайте, бути відкритим, бути відвертим, бути... Треба цього вчитись. Цього треба вчитись. І насамперед ми вчимося це робити, друзі, із Духом Святим. Ми вчимося це робити в молитві. Коли ти приходиш, знаєте, я нещодавно говорили з дружиною, і я вам хочу сказати, дати рецепт зараз, як виживати в цих обставинах, сказати вам правду. Приходьте до Бога і розказуйте йому не про те, чого ви хочете, а розказуйте йому насамперед, як ви відчуваєте себе. От спробуйте прийти і сказати, Господи, мені нічого не хочеться, взагалі. До речі, це дуже практична молитва, вона працює завжди. Коли ви приходите і просто відверто йому кажете все, що у вас є, а потім кажете, ну прости мене за це. Я вам хочу сказати, так він прощає. І так, для нього це дуже важливо, бо ця відвертість, вона не йому потрібна, вона вам потрібна для того, щоб ви почули його. Друзі, ще раз, давайте прочитаємо ще раз. Можна 2 Коринфянам 3,18, будь ласка. Дивіться ще раз, що написано тут. Ми ж відкритим обличчям. Ну, скажіть, будь ласка, коли ви дивитесь в дзеркало, щоб щось там макіяж наробити, ви що, отак дивитесь? Скажіть, який макіяж вийде, якщо робити його отак? Скажіть, будь ласка, чи багато ти отримуєш відповідей від Бога, коли твої очі затулені? Чи багато ти відповідей від нього отримаєш? Ні, жодної. Ось чому Бог перестав зі мною говорити, пастор. Він не перестав. Очі відкрий, вуха відкрий. Навчись, привчись приходити до нього відкритим. Привчись бути відвертим. Друзі, я написав так. Можливо, ви здивуєтесь, але більшості людей саме віддзеркалення себе самих дарує найбільше спокій. Ви знаєте, ми шукаємо в проповіді підтвердження. Пастор, ви знаєте, оця проповідь, от ви сказали все, що я думав. Я не говорив все, що ви думаєте, вибачте. І в мене немає такої мети підтверджувати вам ваші власні сподівання. Це ви хочете почути в проповіді підтвердження вашим сподіванням. І оце найбільша омана, до речі. Коли ти приходиш до Бога з заготовленим списком відповідей, що він має тобі відповісти? Ну, ви реально це? Друзі, відкритим і відвертим це треба бути, ну, отаким, почути те, що тобі не хочеться почути іноді. Але бути відкритим – це перша корисна порада. Друге, чому нас вчиться місце із Біблії? Написано, дивіться, тут написано, відкритим обличчям в дзеркалі дивимось на що? На славу Господню. Друзі, друге, вчись бачити славу Господню. Вчись бачити славу Господню. Хто пам'ятає, друзі, коли Мойсей говорив з Богом, що він попросив в нього? Він попросив, Господи, я хочу бачити твою славу. Пам'ятаєте, коли він казав? І Бог йому що відповів? Він каже, ніхто не може побачити мою присутність, мою славу і залишитись при чому живим. Він каже, давай зробимо так, я буду проходити повз тебе, я накрию тебе рукою, пройду, а потім я приберу руку, і ти побачиш мою славу лише ззаду. Ти побачиш, він скаже, тобі цього буде достатньо. Ми читаємо, друзі, що саме це так відбулося. Мойсей, він шукав Божої слави. Але що це таке? Давайте прочитаємо. 2 Коринтянам 4,6. Бо Бог звелів був світло засяяти з темряви у серцях наших. Для чого? Щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Друзі, слава Божа – це характер самого Бога. Тобто ми маємо дивитись, читаючи в Біблії, який є характер Бога. Не приходити до Бога, щоб розказувати, який у мене характер, а бачити, вчитись бачити в Біблії, чий характер? Друзі, багато християн ніколи не зміняться, бо в Біблії вони намагаються бачити підтвердження своїм власним розсудом. І це є проблема. До речі, це практична теологічна проблема. Ми намагаємось там побачити те,
чого нам не вистачає. А Бог, дивіться, він сказав, просвітити наше життя. Дивіться, він світло засяяло в нашому житті, коли ми вперше стикнулися із славою Божою в особі Ісуса Христа. Що ми побачили? Який Христос? Люблячий? Так. Як він любить? Безумовно. Друзі, що я маю від чого навчитися? Я маю бачити в цьому відверто, відкрито. Я маю бачити кого? Самого себе. Ну дивіться, давайте приклад практичний вам наведу зараз. Послухайте уважно. Наприклад, в кого таке було в християнстві, що вас там хтось або чимось якось образив? Було у вас таке чи ні? В кого таке було? І ось дивіться, ви приходите, ви починаєте читати Біблію. Помолились, як вам здається, щиро, відверто, окей. Починаєте читати Біблію, там Господь каже, якщо тебе забрали там, і ворог в тебе є, попросили в тебе один одяг, віддай йому скільки одну рубашку, попросили, віддай дві. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. Хто читає це? Що ми маємо в цьому побачити, друзі, скажіть? Що має прощати, що Бог є прощаючий. Тобто я наступним кроком має бути що? Я маю прийти до нього і сказати, Господи, я не можу простити цю людину, в мене є проблема, я не хочу бачити цю людину. Господи, в мене величезний тягар на душі зараз, я не відчуваю цього, я читаю про тебе, що ти є прощаючий, дивлюсь потім відкритим лицем на себе, а я не такий. В мене з цим проблема. Я не відчуваю цієї свободи. Я не відчуваю цієї любові. Я не відчуваю цього прощення. В мене тягар, в мене камінь на душі. Господи, зроби з цим щось. Ось що хоче, ось чого очікує Бог. Ось що означає дивитися на славу Господню. Скажіть, будь ласка, що Бог дасть у відповідь на цю молитву? Він дарує благодать для того, щоб простити. Сили для того, щоб дати тобі прощення. Навіть того, хто не заслуговує на це прощення. Бог дарує тобі це. Друзі, скажіть, будь ласка, чи часто це відбувається? Ой, як би я це хотів. Слухайте, церква бунтов би не було. Ніколи взагалі б не було. Чи ви думаєте, що це пастори бунти починають всі? Такий пастор сидить, щось в нас давненько бунта в церкві не було. Треба щось намутити. І вибачте, друзі, але сьогодні це всюди відбувається. Чому в нас в християнстві 60% розлучень, друзі? Чому вони відбуваються? Скажіть, будь ласка. Тому що люди чують Духа Святого. Вони себе чують, вони свої відчуття. Власні відчувають. І вони з ними починають фу-фу-фу-фу-фу отак робити. Прийди до нього з відкритим лицем. Ще раз кажу, друзі, повірте, я проповідую цю проповідь і собі в тому числі. І це дуже складно проповідувати таку проповідь, тому що ти маєш ці проповіді, друзі, ти маєш розуміти. Ну повірте, я не знаю, що має відбутися, друзі. Якби ми кожного дня просто, на протязі одного тижня, отак просто приходили до Бога, я вам хочу сказати, друзі, відновилося багато б чого. Ця країна, вона б стала мати майбутнє. Почуйте мене зараз, будь ласка. Третє, чого Бог хоче. Згідно цього віршу, друзі, далі він говорить тут. Ми відкритим лицем, як в дзеркалі, дивимось на славу Господню. Дивіться, друзі, третє, це... Вибачте, це було друге, ладно. Дивитись у дзеркало, друге, дивитись у дзеркало істини, а не у віддзеркалення самого себе. Знаєте, я вже сказав, друзі, багато людей, на превеликий жаль, ми намагаємось побачити лише себе самих. Ми бачимо себе самих. Ну, скажіть, будь ласка, якщо ти, знаєте, це, от уявіть собі, наприклад, хто пам'ятає себе в найкращій своїй формі? Зачіска, там, я не знаю, макіяж, фігура і так далі, одяг, хто пам'ятає себе ще? От уявіть собі, зробили б ви тоді собі фото, слухайте уважно зараз мене, бо це важливо, зробили ви таке фото, повний зріст, роздрукували його в 3D-форматі, і наліпіть собі на дзеркало увесь зріст. А потім, слухайте уважно, пройшло 40 років, ви підходите до того дзеркала, і такий, дивитесь, кажете, ні, ну я гарна, ні, ну я молодець. Скажіть, будь ласка, що ви бачите? Але правда про вас зараз в ту мить, вона взагалі-то відрізняється, друзі.
Тому, слухайте, написано, що у дзеркалі ми маємо от відкрите обличчя мати. Тобто, ти маєш дивитися на те, що є, а не на те, що ти хочеш бачити. Послухайте уважно. На те, що є, нема нічого страшного в тому, щоб побачити себе таким, яким я є. Хто пам'ятає, яку пораду дала якось Фаїна Раневська? Як схуднути? Він каже, роздягнись, вставай з цією тарілкою і перед дзеркалом їж. І нехай Дух Святий тебе торкається. Саня на тебе теж буде працювати. Повір. Не працює, да? Я тебе подарю фотошоп, можеш себе там трохи розтягнути. Друзі, послухайте, чесно, я вам серйозно говорю, треба бачити в дзеркалі себе. Тобто не себе, вибачте, а треба бачити істину Божу. Четвертий, і це дуже важливо. От послухайте зараз, четвертий, останній, я вже закінчую проповідь. І так, четверте, друзі. Бути від Духа Господнього. Бути від Духа Господнього – це означає змінюватись. Пам'ятаєте, для чого Бог послав Духа Святого? Скажіть, щоб ти змінився. Щоб відтворити свій образ в тобі. Щоб відтворити свій образ в твоєму житті. Тобто не бути або лишатись самим собою таким, яким ти є, а змінюватись, щоб бути саме того Духа. Що означає змінюватись? Друзі, це три речі. Перше – це цінність, змінювати цінності свого серця. Ви знаєте, я помітив, що багато віруючих… В нас проблема. Послухайте, пам'ятаєте, я завжди, дуже часто я згадував цю історію. Якось був такий, господи, забув його ім'я, як його звали, молот революції. Вилетіло з голови, вибачте, ладно. Джон Нокс, був такий Джон Нокс, ще був шотландський реформатор. Шотландія, зараз це частина Великобританії, на той час це була така протистояння, бо Англія була католицькою, а Шотландія була протестантською частиною країни. І був такий молод протестантської реформації в Шотландії Джон Нокс. Дуже така потужна людина, особистість, він був революціонер. Просто він був такий, знаєте, хлопець, який всю країну піднімав, якого, до речі, боялися. Якось королева Великобританії, вона сказала, я більше боюсь молитв Джона Нокса, аніж армії, цілої армії всієї Англії. Вона каже, я більше боюсь його молитв. І ось 4 рази в нього була зустріч з королевою Англії. До цього часу вона там зраджувала своєму чоловікові, вона вже була там і сіфіліс в неї, все, що хочеш, було. І він приходить до неї, він починає говорити в її життя, він каже, ти блудниця. Мадам, звичайно, що він дуже так поважний, каже, мадам, ви блудниця, ви робите погані речі. Вона йому відповідає, але Дух Святий не засуджує мене. Нічого вам це не нагадує? Моя совість мене не засуджує. І знаєте, що він відповів? Він каже, мадам, для того, щоб ваша совість або засуджувала вас, або ні, спочатку потрудіться над тим, щоб наповнити її Словом Божим. Друзі, що має відбутися? Цінності серця, коли вони змінюються, Дух Святий починає з тобою говорити. А коли цінності твого серця, я не бачу в цьому проблем. Слухай, хлопче, ти підставив людину, а я не бачу в цьому проблем. Скажіть, як Духу Святому говорити з такою людиною? Коли ти ні в чому не бачиш проблем. Ти ні в чому взагалі не бачиш проблем. Твоє серце стало кам'яним. Воно не відчуває нічого взагалі вже. Ви знаєте, друзі, є багато віруючих, які живуть в гріху, і вони не бачать в цьому проблеми. І коли ти починаєш з ними говорити, вони кажуть, пастор, у нас з вами якісь проблеми. Тебе не зі мною проблеми, в тебе проблема з істиною, з Богом проблема. Але цінності твого серця не чують. Далі, друзі, і друге, в чому змінюємось? Характері. Знаєте, що таке характер? В переводі з грецької характер – це відтиск. Я не знаю, як це буде українською, вибачте. Відтиск. Тобто, коли ставлять початку, відбиток. Ото, чим сама печатка, яка залишає відбиток, друзі, оце називається характерос. Характер. Тобто це ти. Ви знаєте, що на житті кожної людини, на всьому суспільстві, з яким ми стикуємось, ми залишаємо відбитки. Так чи ні? Коли ви їдете в маршрутці, хтось вам наступив на ногу, ви кажете, ви залишили відбиток. Ви залишили відбиток на житті цієї людини. Прямо зараз. Чим? Своїм характером. Друзі, характер, його треба змінювати. Він має змінюватись. Господи, що поробиш? Я такий вже. Такий вже я. Який? Який такий?
І третє, друзі, це дії. Зміни, вони як побачити, що ти дійсно змінюєшся? Ти дії бачиш. Твої дії, вони починають говорити зворотнє. Твої дії починають говорити про протилежне. Твої дії починають говорити, що цінності твого серця змінюються. Твої дії починають говорити, що змінюється твій характер. Так чи ні? Друзі, ось це називається бути такого духа. Давайте зараз ще раз прочитаємо, що відбулося в цій історії, ми набігаємо свою проповідь, свого закінчення. І так, друзі, Євангелія від Луки, 9 розділ, 55-56 вірш прочитаємо. А він обернувся до них, їм докорив та сказав, ви не знаєте, якого духа. На що він звернув увагу? На їх реакцію, на їх дії. Так чи ні? На їх відношення. Він сказав, ви не знаєте. І це було слушно для них, бо ще Дух Святий не зійшов. Але зараз він зійшов, він є. Скажіть, будь ласка, чиє серце переповняє сьогодні Дух Святий? Він наповнює твоє серце, він наповнює твоє життя. І 56-й вірш. Бо син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. Ви знаєте, друзі, в цій історії Христос не програв. Жодної миті Христос не програв. Навіть те, що вони пішли в інше село, і тут не прийняли їх в цьому селі. Друзі, це не є важливо. Послухайте, не важливо, послухайте мене зараз уважно, цілеспрямовані християни, цілеустрімлені, цілеспрямовані, да? Цілеспрямовані християни, має бути якийсь результат, я маю отримати. Послухайте, іноді відсутність результату дається вам для того, щоб ви зрозуміли, що у вас є проблема. Бо якщо Бог давав вам завжди результат, скажіть, будь ласка, коли ми почали б змінюватися? Ніколи. Ніколи. Тому слава Богу за те, що іноді щось виходить не так, як нам здається. Можливо, я хочу сказати зараз пророчі слова. Послухайте уважно, зараз відчуваю, Дух Святий говорить. Можливо, ви на щось сподіваєтесь, ви чогось бажаєте, ви до чогось прагнете, кудись намагаєте прийти, але ви бачите якісь закриті двері. Можливо, сам Бог сьогодні закрив ці двері для того, щоб ви почули Його і зрозуміли, це не ті двері, це не той шлях, це не той напрямок, куди я хочу, щоб ти йшов. Почуйте зараз це, друзі. Просто почуйте це. Не треба боротися із Духом Святим, бо єдине, що може відбутися, ви вийдете з цього, коли він зламає вам бедро, і коли ви не зможете йти вже самі, і коли вам буде потрібен він для того, щоб бути вашою опорою, тоді ви зрозумієте, що без нього ви не можете нічого. Давайте зараз схилимо наші голови, будемо молитись. Дорогоцінний Небесний Батько, ми вдячні, дійсно вдячні тобі, Господь, за те, що ти сьогодні говориш нам твоє слово, ти говориш нам сьогодні твою проповідь, Боже. Ми чули Твоє Слово, Дух Святий, і ще хочемо чути Його більше, хочемо чути більше, щоб Його розуміти, усвідомлювати, більше йти цим шляхом, Господь. Я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, Ти сьогодні, торкаючись наших сердець, Боже, даруй нам дійсно усвідомити, зрозуміти і піти за Тобою, піти Твоїми шляхами, Господи. Нехай Твій образ, він буде в нас. Дай нам, Господи, дійсно бачити, бути відкритими з Тобою, у відношеннях з Тобою. Дай нам бачити, привчи нас, навчи нас, Господи, бачити у дзеркалі нашого життя, не самих себе, а навчи нас бачити Тебе і Твою істину, Твоє відношення. Господи, ми просимо Тебе, даруй нам дійсно благодаті, Господи, змінюватись, розуміти, усвідомлювати Тебе і змінюватись. Я прошу Тебе, Господь, про це. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Друзі, хто думає, що ця проповідь, хто вважає, що ця проповідь, вона потрібна сьогодні нам? Я дуже хочу просити нас, дорога церква, будь ласка. Можливо, зараз ви відчуваєте, що о, класна проповідь, дійсно вона потрібна. Я хочу сказати, вже ввечері ви будете думати про щось інше. Вибачайте, але це так. Я хочу просити вас, можливо, на протязі цього тижня, передивіться хоча б один, можливо, два, можливо, три рази цю проповідь, переслухайте її зараз, ще раз. Послухайте, почитайте. Аня, треба скинути, будь ласка, ці фото в чат загальні, ці слайди. Почитайте ще раз, порозмірковуйте. В таємній кімнаті своїй побудьте з Духом Святим. Нехай Дух Святий просто направляє, спрямовує ваше життя. Амінь. Амінь.